різних куточках Вінниці почали монтувати додаткові станції муніципального велопрокату NextBike. Цього разу пощастило жителям мікрорайонів Замостя та Вишенька. На площі біля прозорого офісу уже виблискують новенькі металеві стійки. Станція прокату, як завжди, зроблена за останнім писком моди. Незабаром тут встановлять надійні замки та сонячні батареї. Плануємо сьогодні по максимуму запустити станції, підключити їх буквально декілька годин для того, щоб протестити, як працюють електронні замки. Збираються окремо сонячні панелі, які будуть встановлені, так як станція автономна і не потребує жодного підключення до електроживлення. І ще один сервіс прокату встановлюють на перехресті вулиць Порика та Ващука. Координатори NextBike визначили цю ділянку як найбільш затребувану. Сподіваються, розширюючи карту веломережі, розвантажити громадський транспорт. Станція ставиться як додаткова, саме з метою залучення мікрорайону Чорнобиль до активного користування системою прокату. Бо найближча станція знаходиться на Вишенці, коло ринку Вишенька, або на Західному автовокзалі. Тобто людині, яка мешкає саме в цьому районі, трохи задалеко йти, щоб взяти велосипед і здійснити поїздку. Тобто, якщо просто покататись, то якби не проблема, він може прогулятися. Якщо використовувати велосипед як транспорт кожного дня, то це є проблемою, і він має бути в кроковій доступності. Всього у місті з'явиться 10 нових станцій на 60 велосипедів. Тож тепер у розпорядженні вінничан та гостей міста буде 180 байків. Нагадаємо, сервіси NextBike активно працюють у Вінниці вже понад 2 роки. Проект реалізували за підтримки Швейцарської конфедерації. Торік велосипеди на прокат брали 27 тисяч разів, а цьогоріч кількість оренди невпинно зростає. Збільшився і попит на абонементи. Новенькі та надійні. У Вінниці триває ремонт дахів багатоповерхівок. Роботи розпочали щойно потепліло і вже виконали майже 60% запланованого. У висотках, в яких щойно створили ОСББ, їх здійснюють іще й повністю за бюджетні кошти. Покрівельники кажуть, використовують лише високоякісні сучасні матеріали. Новенький дах 5-поверхівки на Келицькій саме завершують капітально ремонтувати. На відміну від сусідів, покрівля тут не чорна, а біла. Замість звичного рубероїду – сучасна мембрана. Старий рубероїд, він від жари, розумієте, плавиться і дає тріщини, і пропускає влагу. Це нова технологія, ложиться білим, щоб відражало тепло і відражало холод. От. Спаюється воно до білого, чорне до білого, воно плавиться при температурі 600 градусів. Тобто воно не дає повреждення всередині, там йдуть нитки. Спеціальна для ткань не дає повреждень. На черзі перекриття та укріплення виходів на дах. За 45 років такий капітальний ремонт тут уперше, та ще й всі витрати на себе взяла міська рада. Адже мешканці створили ОСББ і за умовами об'єднання отримали один безкоштовний капремонт. І таких багатоповерхівок у місті чимало. Це вулиця Кропивницького, 18. Тут зняли старий шифер та прогнилі ринви. Їх замінюють на сучасну водостічну систему, а двосхилий дах перекривають металочерепицею. На цей рік ми маємо завдання, затверджене міським головою, відремонтувати не менше 50 покрівель на багатоквартирних будинках. Для порівняння, минулому році фактично ми їх зробили 40 покрівель. В цьому році з запланованих 50 ми вже фактично відремонтували 33 покрівлі. Це як м'які, так і шатрові покрівлі. Ведмеді бенкетують. На яблучний спас клишоногим влаштували солодкий сніданок. Золотистий батон щедро полили свіжо викаченим медом і разом із яблуками розклали по вольєру. Тварини наввипередки поїдали святкове частування, тягнулись за ним на найвищі каміння та навіть пірнали в басейн. Зазвичай солоденьким бурі та гімалайські ласують щосуботи. У цей день до їхнього звичного раціону додають мед, згущене молоко або джем. Але сьогодні святкове виключення. За півгодини велетенські ласуни з'їли 10 літрів меду, 2 відра яблук і 7 батонів. 19 серпня релігійне свято Спаса. І також я хочу, щоб наші тварини, птахи, наші улюблені всі, ми їх дуже любимо, щоб вони також були не обділені. І сьогодні для них ми зробили також свято. Раз на тиждень у наших ведмедів, у нас на сьогоднішній день їх 7 особин, ми їх готуємо солодощами. Субота. У будні дні вони харчуються каша, риба, один день риба, другий день м'ясо.